Цьогорічні ігри нескорених будуть проведені з 20 по 27 жовтня у австралійському Сіднеї. Події паралімпійських змагань охоплять всю столицю п'ятого континенту – від Олімпійського парку до порту Сідней-Харбор. Цього року у іграх нескорених братимуть участь 18 держав світу, серед них і Україна. Країни-учасниці ігор нескорених 2018 року змагатимуться у стрільбі з луку, атлетиці, веслуванні на тренажерах, екстремальному керуванні позашляховиком, пауерліфтингу, велоспорті на шосе, вітрильній регаті, волейболі сидячи, плаванні, баскетболі та регбі у візках. Метою спортивних тестувань є надання можливості пораненим ветеранам та військовослужбовцям спробувати різні дисципліни під наглядом тренерів та лікарів. До участі в одеському етапі тестувань було запрошено 37 кандидатів. Після Одеси 24 березня спортивні тестування прийматиме Київ. Це буде фінальний і найбільш чисельний етап відбору. Протягом 12-13 травня у столиці України відбудуться національні ігри нескорених, за результатами яких буде визначено остаточний склад збірної України, яка змагатиметься восени цього року на Invictus Games у Сіднеї. Технічним партнером тестувань в Одесі став спортивний клуб CrossFit, який надав тренажери для греблі на ергометрах. 4 года этот клуб является техническим партнером всех соревнований по кроссфиту среди военно-морских сил подразделений, а также в этом году уже принимали участие Национальная гвардия, иностранные гости из Канады в наших соревнованиях. Павло Стрюк служив у 28-й окремій механізованій бригаді. В серпні 2014 року внаслідок артилерійського обстрілу бойовиків отримав важке поранення і говорить, що саме спорт допоміг йому швидше реабілітуватись. Примери других, в принципі, більше навіть надихнули, що люди з такими серйозними раненнями участвують. Про греблю на ергонометрі та підготовку учасника тестувань розповіла Олена Буряк, чемпіонка світу з греблі на ергонометрах. Мой подопечный настолько мотивированный молодой человек, что нам бы таки в сборную национальную. Мне нравится его подход моральный, что он хочет все это сделать. Он работает и все равно вечером находит этот час-полтора на тренировку. У него осколки в печени, в тазу, контузия. Думаю, тяжеленько ему. Ему вообще говорили, что ничего тяжелого не поднимешь, там ходить не будешь. Самое главное – победить себя. И если они уже победили себя, решив найти себя в чем-то новом, то еще раз себя победить и доказать, что ты лучший, это было бы еще круче. Про свої цілі йти до переможного кінця говорив Олексій Бобчинець. Він – колишній морський піхотинець. Не дивлячись на те, що змагався із протезом, показав гарні результати. Можна краще. І за протезу трошки не виходить розвивати швидкість, а так, в принципі, нормально. Я на те й очікував, що вийшло, на те й очікував. Я буду йти до кінця, покажу, що я зможу, а там побачимо. Ми бажаємо нашим спортсменам наснаги і перемоги.